Що таке сьогодні бути IT-студентом? Це радість від створення чогось нового, корисного для інших. Це восторг від рішення складних задач і незмінного узнавання чогось нового. Це гордість за престиж моєї майбутньої професії. IT-спеціалісти сьогодні створюють наш мир, і ми вибрали цей путь. Путь первооткрывателя. Ми новатори. Ми винахідники нових технологій та можливостей. Ми создателі нових міров. Скільки ще відкриттів ми маємо зробити? IT-сообщество росте і розвивається. IT-фахівці в Україні вже більше 75 тисяч. Долучайся до нашої спільноти IT. Час діяти. Время прийшло. Всеукраїнський конкурс інноваційних ідей і інноваційних стартап-проєктів ждет тебе. Реальність создається здесь і сейчас. Час діяти. Подключайся. Побіждай. Будуємо націю інноваторів разом.